Показали сюжет «Рибная мафия». Мова йде про обсяги видобуваємої риби незаконної. Декілька тисяч тонн нерестової риби, яка звідси вивозиться на переробні підприємства, які тут майже декілька кілометрів стоять холодильники, є РПП незаконні. З цим державна система нічого не робить вже майже 25 років. Один баркас може виловити приблизно риби за один раз. Це в період нересту, це йде мова 2 години роботи, 1,5-2 тонни риби. Це в коштах виходить 20-30 тисяч. Це якщо мова йде про ляща. Якщо мова йде про судака і більш дорогі породи риби, це в рази більше ціни. Корумпована рибоохорона, яку 25 років ніхто не фінансує, 25 років вона живе, в принципі, за власний рахунок, за той рахунок, за ті кошти, які вони самі собі здобудуть. А це, в принципі, та риба, яку вони вилучають, вона продається, міняється на ці кошти, купляється паливо, і цим же паливом сам рибінспектор себе забезпечує для того, щоб завтра знову вийти на рейд і знову робити хоч якусь роботу. Іменно коли пік нересту, коли риба саме заходить, грубо говоря, вони поставили сітку, десь години, 1,5-2 і практично сіті вже повні. Кожну зміну витягаємо постійно, як і промислові, так і корейки. В середньому 300-400 метрів. Да. Це за зміну. В період цього нересту було вже в районі 10 кримінальних справ вже було відкрито. Матрасик. Доброго дня. Водна поліція міста Черкас. Авто. Заборонено знаряддя лову для погріб. Андрей Котиченко. Хто кришує цю мафію? Доброго дня. Я довго можу коментувати з приводу рибної мафії. Це вона така сама, як і бурштинова, але це неупереджене моє ставлення. Я можу це впевнено казати, що є вертикаль. Місцеві територіальні органи збирають кошти і так само направляють, возять їх чемоданчиками в головне державне агентство рибного господарства, яке вже 25 років, чи вже 26, ніяким чином не реформує, нічого, в принципі, не робить для того, щоб дійсно була робота рибоохорона. В принципі, рибоохорона – це правовий орган, правозахисний орган. Вони прирівняні так само до МВС. І в цьому випадку вже ми так само бачимо, як після наших рейдів, а ми їх дуже часто проводимо, і оцей рейд, який ви бачите, я зараз про нього окремо розкажу, поліція, міліція, прокуратура і суди закривають очі на ці правопорушення, відпускають браконьєрів, віддають їм знаряддя лову, віддають їм навіть ту рибу, яку вони вилучили з води. Начебто це їхнє. З приводу, знову ж таки, як ми любимо зараз казати, і як воно в принципі є, з приводу бариг. Бариг, які розкрадають нашу державу, наші ресурси, а в цьому випадку це водні біоресурси. Буквально 3 травня нами було виявлено рибаків, любителів, які казали, що це не їхнє, це не наше, які взяли в державного підприємства. Є таке підприємство «Акваресурси». Вони взяли їхні баркаси, замалювали бортові номери, перегнали на Канівське водосховище з одного заповіднику в інший і проводили там, рибачили у відкриту, нікого не боялись, ні рибного патруля, ні поліцію, жодних особи. В той день ми в них вилучили 2 кілометри 600 метрів сіток. Це один раз. Це
взагалі це голка в стогі сіна. Те, що вони там роблять стаціонарно, вони виловлюють, кожного дня вивозять ту рибу, і ніхто це не контролює. Звісно, що в цьому зацікавлені тільки особи вищі і керівні. Якщо вони не реагують, якщо заробляють на цьому гроші, то всім зрозуміло, що тут відбувається, так?